Пані Алла переїхала з багатостраждального Бахмуту в січні цього року. До останнього сподівалася, що доля її міста не буде схожою із долею Маріуполя, Сєвєродонецька, Попасної та інших міст та селищ Донеччини та Луганщини, де чорним вихром пронеслась російська орда. Раніше, в вересні 2022 року, перевезла до Кривого Рогу літню 86-річну маму. Прийшла до волонтерського штабу отримати проднобір саме за неї. У нас зараз дійсно така допомога потрібна. Я отримала на маму. Мамі моїй 86 років. Обратилась в вашу організацію, вони сказали, приїжджайте, за маму отримаєте. А другі кажуть, привозьте. Кажу, як можна в 86 років маму привезти? Вибрала, тому як ближче до Бахмута. Дніпропетровськ дорогий, а Кривий Ріг більш дешевле, жильйом я маю в виду. Ми тут рідня сложились, приїхали всі сюди і слажуємося, тому як трьохкімнатна квартира ми самі не змогли оплачувати. А так вчетвером сложилися і живемо. А ось пані Валентина до початку Великої війни проживала в Шуменському районі Херсону. Коли розпочалось вторгнення, а потім і окупація міста на Дніпрі російськими військами, в останні дні лютого виїхала з рідними до Кривого Рогу. Тут знайшли нову домівку та захист. Сьогодні прийшла до волонтерів отримати свій пакунок проднабору. За таку можливість дізнались діти жінки з соцмереж. З самого початку, відколи війна розпочалась, ми переїхали до Кривого Рогу. Ми дуже боялися, адже вони вже були там, і нам вдалося швидко виїхати з Херсону подалі від небезпеки. Ця поміч дуже необхідна, адже пенсії в нас маленькі і ми літні люди. Дарма не хочеться кудись їздити та ходити, а так тут дали допомогу, і вона дуже потрібна. А нині ціни дуже високі, і такі проднабори своєчасні. Волонтери СГО «Вікінг» отримали від донорів-партнерів «Медицина в дії» та Конгресу українців Канади вантаж із продуктами загальною вагою близько 20 тонн. Кожен пакунок-коробка важить близько 15 кілограмів. Всередині – крупа перлова, гречка, макаронні вироби, рис, цукор, м'ясні та рибні консерви, соняшникова олія та консервована квасоля. Цінний вантаж доправили з Луцька. Там же і сформували майже 1300 коробок для видачі. Ми отримали продуктові набори в кількості 1280 штук, які будуть надані людям в Кривому Розі, а також на виїзди в Херсонську та Донецьку область. Ось у нас є категорія людей, які отримують, це 65+, матері багатодітні сім'ї та люди з інвалідністю першої та другої групи. В самому штабі видали більше півсотні пакунків людям, які записувались попередньо. Решту ж цінного продуктового вантажу волонтери планують особисто доправити та роздати нужденним в прифронтових та деокупованих населених пунктах Херсонщини та Донеччини. В планах є відвідини Запоріжжя та Харківщини, там, де потреба в продуктах стоїть незмінно гостро. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.